У головному управлінні ДСНС відбувся семінар про мінну безпеку. Надзвичайники Дніпропетровщини відпрацьовували навики спілкування з населенням про знаходження небезпечних предметів. Провели захід представники Національного комітету Червоного Хреста України. Сьогодні наша задача розказати о методах донесення інформації до місцевого населення о том, як правильно себе вести в случае обнаруження опасних предметів, яким їм дати дополнительні рекомендації, як працювати з взрослими людьми, як віддільно працювати методологія з дітьми різних возрастів. Представники Червоного Хреста ознайомили ДСНСників із міжнародними методиками протимінної діяльності. Пояснили, як детальніше розказати населенню, як треба поводитись з вибухонебезпечними предметами. Досить часто люди знаходять підозрілі предмети при польових роботах, парках і на військових полігонах. Тому мета заходу – підвищити навики ДСНСників в ефективності спілкування та застерегти громадян від таких наслідків, як інвалідність, психічні травми та смерть. Звісно, для нас, як людей, які повинні донести цю інформацію, нам дуже важливо, щоб ця інформація була действительно правдивая, правильная. Мы сегодня отрабатывали алгоритмы действий при нахождении разных взрывоопасных предметов. Головне управління ДСНС закликають громадян бути обережними та не чіпати підозрілі предмети в разі їх виявлення.